Доброго дня вам. Що ми робимо? Проходимо в сусідню кімнату. Точніше, буде казати, що їх одразу 4, тому що це лічення буде проводитися разом 4 різних медичних установ. Дві такі приватні форми власності мають одного товариства медиком, і дві комунальні форми власності – це лікарня швидкої медичної допомоги міста Києва і гастрична лікарня Києва. І я маю писати згоду на оприлюднення. Не на оприлюднення, а на проведення цієї процедури. Проведення, так, потім всі інформацію. Ми можемо цю інформацію надати безпосередньо вам, ви можете його оприлюднити, або з вашого дозволу, ті чи інші складові цього тижня можуть бути оприлюднені. Скільки часу займе? Упродовж найближчих 2 годин нас будуть вже висновити. А мені сказали, що якісь там те, що можна зробити, певно, протягом перших 50 хвилин. Якщо буде виглядати, з 3 хвилин буде здавати це дослідження, на протязі кількох дійсно хвилин ми можемо зробити певні показники, пов'язані з вживанням наркотичних речовин. Так. І буде довготривалище обстеження, яке займає тривалий час, це безпосередньо взяття волосся. Скільки це займає? На сьогоднішній день це орієнтовно може тривати впродовж декількох тижнів. Ну, це питання буде обговоритися для того, щоб пришвидшити. Раніше воно. На жаль. Thank you.
Що чекаєте? Ще один на тисні якісь. Вийдіть і все. Добре, добре, ви сказали. У вас дуже легко вибрати. Дивну форму подання запросили на стадіон Олімпійський. Я сьогодні на стадіоні. Я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Но я твердо переконаний, що він набереться мужності, доїде сюди і дебати відбудуться. Тим більше, що це є вимога українського закону. Я передбачаю, що було би добре, якби дебатів відбулося би декілька етапів. Дебати про позицію щодо ключового повноваження Верховного Головнокомандувача по програмі укріплення оборони і безпеки. Дебати другий етап по зовнішній політиці. І дебати третій етап, це є по захисту конституційних прав і свобод українських громадян. Наступна позиція. Я з великим розумінням і схваленням поставився до тепер уже пропозиції пана Зеленського щодо медичного освідчення, щодо відсутності алкогольної і наркотичної залежності. Дві ключових позиції. Це має бути незалежно і сертифіковані медичні заклади. Я хочу подякувати виконуючому обов'язки міністра охорони здоров'я пані Уляні Супрун за те, що чітко наголосила, яким чином має відбуватися процедура. Я з нею не бачився, цього питання з нею не обговорював, але ці коментарі були важливі для отримання об'єктивної і неупередженої інформації. І тоді, коли сьогодні було запропоновані, щоб були відібрані, я не хочу там іти в подробиці, але я думаю, що лікарі можуть вам розповісти. Я хочу наголосити, що я одразу ж дав дозвіл і на проведення зазначених досліджень. І причому я навіть не знаю, які клініки, 4 або 5, ну їх, вони різні. І ті, хто висловив бажання приїхати і провести незалежний, неупереджений і сертифіковане дослідження, лікарів мають можливість це зробити. Наскільки повідомили, що перші результати будуть оприлюднені буквально за декілька хвилин, другі за декілька годин, і вже далі це буде обговорюватися в колі медичній. Але я вважаю, що це є абсолютно необхідна позиція. Я би вніс би відповідні зміни в законодавство, зробивши би цю процедуру обов'язковою, тому що питання відсутності алкогольної чи наркотичної залежності кандидата і в майбутнього президента – це є питання точно національної безпеки. Тим більше, ще раз кажу, що така велика кількість журналістів дає всі підстави стверджувати, що це є питання важливе для суспільства. Ще один аргумент – це є те, що 80 майже відсотків українців підтримують і вимагають проведення дебатів. І ігнорувати цю думку точно не повинен жоден кандидат. І саме тому сьогодні я забезпечую реалізацію всіх необхідних кроків для того, щоб дебати відбулися. І тим більше, що я вважаю, що вони мають відбутися якнаймога раніше. І треба припинити обмін думками через соціальні мережі і дати можливість українським громадянам самостійно, виходячи з тої інформації, повною, яку вони отримують, визначитися щодо своїх симпатій 21 квітня 2019 року. Дуже дякую вам. Ну, питання не передбачалося, але моя позиція наступна. Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що
Подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців. А більше 2,5 мільйонів громадян проголосувало за Юлію Володимирівну. Щоб вона сьогодні була в такій ролі, яку спробував відвести Володимир Зеленський. Виборців треба шанувати. Я з повагою ставлюся і до виборців. Ну, в першу чергу я дуже дякую тим, хто проголосував за мене 31 березня. Я з великою повагою ставлюся до виборців Юлії Володимирівни Тимошенко. До речі, я з великою повагою ставлюся і до тих, хто проголосував за Володимира Зеленського. Вони не байдужі, вони висловили свою думку. І я буду робити все можливе для того, щоб переконати їх в другому турі проголосувати за мене. Але подібне ставлення я вважаю негідним. Дуже дякую. Дякуємо, колеги. Дякуємо дуже. Дякуємо.